Російські загарбники не можуть виконати плани паспортизації населення на тимчасово окупованих територіях України. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Як відбувається цей процес у Мелітополі і про ситуацію в тимчасово окупованому місті, будемо питати міського голову Івана Федорова. Іване, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, як справи з паспортизацією в окупантів? Звичайно, справи не дуже, тому що ніхто не хоче отримувати паспорти російські, тим паче, що ворог оголошує часткову евакуацію з тимчасово окупованих територій. І тому всі розуміють, що їм російські паспорти зовсім скоро не будуть потрібні. Але ворог продовжує чинити терор проти нашого населення, в тому числі і в частині паспортизації. Наприклад, наразі поставили всім завдання впродовж одного місяця переукласти всім договори з захопленою електричною компанією, яку вони назвали «Таврія-Енерго». І тепер для того, щоб укласти цей новий договір з електропостачальною компанією, обов'язково потрібен ворожий паспорт. Тож вони не лише ставлять перед вибором наших мешканців життя або паспорт, то тепер вони ставлять, чи буде в тебе світло вдома, чи буде в тебе паспорт, ти маєш обирати. Також ми бачимо тенденцію, що навіть в тих захоплених школах, в яких вони начебто проводили якесь навчання, освітній процес, хоча це була суцільна пропаганда, тепер вони кажуть, щоб діти отримали атестат, вони спершу мають отримати також паспорт. Але взагалі ворог говорить про те, що всі паспорти мають бути отримані до 1 вересня. Хто до 1 вересня на тимчасово окупованій території не отримує паспорт, то вони будуть вважатись іноземцями з усіми витикаючими. Але ми сподіваємося, що до 1 вересня їх точно не буде взагалі на нашій території. Ну і травень, кінець травня, ми всі пам'ятаємо, що починається мелітопольська черешня. Як вона там вже дозріває? І взагалі, як фермери мають змогу збирати врожаї чи в цьому плані? Куди вони будуть збувати продукцію? Ну, звичайно, що не фермери наразі ведуть діяльність на окупованих територіях. Вороги захопили наші ключові підприємства, як державні, так і приватні. Приїхали їхні загарбники як з Москви, так і з Краснодару. І наразі збирають той врожай, який вирощувався. І дерева, на яких наразі врожай, вирощувалися протягом останніх десятиліть. Що стосується рослинства, то також величезна кількість полів не засіяна, тому що не зрозуміло, хто буде збирати той врожай. Але також слід подивитися ще на два аспекти. Перше, при фронтових лініях та на узбережжі Дніпра, а в тимчасово окупованій частині Запорізької області, величезна кількість полів на десятки кілометрів заміновано, тож точно там ніхто нічого не може вирощувати. І також ми бачимо тенденцію, що ворог затоплює поля. На тимчасово окупованій частині Запорізької області досить велика система зрошення. І зараз по цим каналам ворог навмисно підіймає рівень води і затоплює наші поля. Таким чином він також будує начебто для себе оборонні споруди. Така тенденція була помічена і в Васильівському районі, а наразі останній тиждень ми дивимося на цю тенденцію безпосередньо в Якимівському районі. Тож також це суттєво шкодить, точніше унеможливлює вести сільське господарство на тимчасово окупованій території. Ще хотів розпитати про гуманітарну ситуацію. Як справи з постачанням району? Ми розуміємо, що після того, як оголошена евакуація, навіть ті підприємці, які приїхали в тимчасово окуповану Запорізьку область, то вони намагалися збігти. Але їм не дали це зробити співробітники спецслужби РФ, щоб не нагнітати паніку. Наприклад, ті, хто захопили мережі наші супермаркети, АТБ, Сільпо, то саме вони намагалися збігти з тимчасово окупованої території і навіть почали вивозити обладнання. Але їм це не дали зробити. Як слідство, ми наразі бачимо, що системного постачання продуктів наразі на тимчасово окуповану Запорізьку область не ведеться, і воно ведеться з перебоями. Тож асортименту немає, мінімальний перелік товарів тримається в магазині, але з іншого боку у наших мешканців і майже немає грошей купляти ці продукти, тому що ціни в 4-5 разів вище, ніж на території, яка підконтрольна уряду нашої держави в Запоріжжі, Дніпрі або Києві. Також є і цікава інформація про те,
те, що ворог суттєво зменшив заробітну плату своїм колаборантам. Легко привести приклад на прикладі, вибачте за тавтологію, поліції. Якщо раніше заробітна плата зрадника ставилась 70 тисяч рублів, то наразі не більш ніж 20. Тож тепер і у колаборантів немає грошей, вони зможуть себе відчути, як ті громадяни, які вимушені жити в терорі під час окупації. Ну що ж, вони цього хотіли. Дякую, Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя на Запоріжжі, розповідав про ситуацію в тимчасово окупованому місті.